триває перший семестр третього курсу. А це нові предмети, нові перспективи, нові обличчя і... Ну, давай. З новим роком. Хочу. З новим навчальним роком. Хаймо гри. Сподобала. Добрий день, Зінаїда Степанівна. З днем народження вас. Дякую, Валентина. А ти що Калягіній подаруєш сьогодні? Хріна їй, лисого. Ні, ну я не тебе мав на увазі. Давай, наливай. Добрим ранком. Ого. Такі гарі з'являються, тому що є.